Отже, повертаємося, як і анонсував Тарас Тополя. Сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку, вітаю вас, дякую, що ви з нами. Розпочну із далеку, розпочну із тих зустрічей, які зараз активно проходять Україною. Не лише в Миколаєві сьогодні, яка запланована зустріч із студентами, вчора була в Херсоні, тижнем була у Луганську з луганчанами, де зібралася на півторагодинну розмову із вами більше людей, ніж могли вмістити будинок, районний будинок культури. Митці, музиканти, групи досить часто проводять подібні зустрічі з метою популяризації себе, спілкування із фанами, надання їм можливості поспілкуватися особисто. Але у вас достатньо цікаві теми для спілкування, зазначені на афіші, як зараз ми це бачимо. Це наше майбутнє в Україні, життя, звичайно ж, вашого гурту, тур «Сонце». Ну і, звичайно ж, перше запитання. Чому саме така тема «Життя в Україні»? Це щось особисте, якесь переконання, чи відчуття того, що болить молоді? Тема називається «Наше майбутнє в Україні». Це дійсно і тема, яка важлива, тому що в просторі, в інформаційному просторі навколо нас постійно висить ця тема еміграції і вибору залишатися тут, будувати себе тут, чи все-таки втікнути десь за кордон. Якби саме тому ця тема вибрана основною, ми про неї говоримо. Я намагаюся на цьому прикладі якось показати, що все-таки я розраховую і мрію про те, щоб мої діти були тут, і роблю все, щоб в Україні залишатися до останнього. Але ми не обмежуємося цією темою. Угу. По суті, формат спілкування, він дуже вільний. Молоді люди, студенти, до речі, вхід вільний сьогодні так само буде, ставлять запитання на будь-які теми, я намагаюся на них відверто відповідати. А є якийсь топ-перелік запитань, які звучать абсолютно від будь-якої аудиторії? Ну, питання, які стосуються мого особистого життя, питання, які стосуються творчості, вони, звичайно, в топі. Це те, що цікавить найбільше. Але і піднімаємо і серйозні світоглядні теми. От, адже партнер цього мого такого студентського туру – це є проект «U-Report» від Міжнародного благодійного фонду ЮНІСЕФ. І, власне, глобальні такі питання майбутнього вибору в житті, питання самоідентифікації, вони збурюються і ними в такому ж руслі, як і мною на зустрічі зі студентами. Вас і, відповідно, і гурт можна назвати медійними волонтерами, тому що одним із перших, коли розпочалися активні дії на сході країни, ви дали клич серед українців, звернулися до широкої маси про те, що необхідна допомога, і, відповідно, самі також брали участь у цьому. Це, знову ж таки, життєві переконання, і як зараз ця робота волонтерська проводиться? Ну, по-перше, найголовнішим мотиватором в нашій волонтерській діяльності було те, що друзі до нас звернулися. Справді, якби друзі, родичі, ті, що були в першій хвилі мобілізації, от, дехто пішов, тому що він служив в армії, дехто пішов, тому що ми призвали, чи не з філармонії, розумієш? Тому, і вони звернулися до нас, знову ж таки, тому що ми мали цей ресурс публічності, медійність, як ти кажеш, і ми могли звертатися до широкої аудиторії людей і, як результат, акумулювати більше ресурсів для того, щоб допомагати засобами захисту, медициною. І ми це робили, і ми не мали права відмовити. А зараз ця робота також продовжується, волонтерська? Чи поки що час більше приділяєте ось цим зустрічам, чи є час на волонтерство? Ні, насправді волонтерська діяльність іде, це і працює благодійний фонд «Вільні ЮА», постійно курсують екіпажі. Час цим зустрічам ми приділяємо якби не взамін волонтерській діяльності ніяким чином, просто разом з проєктом «U-Report» ми вирішили зробити це системно. От нарешті 20 міст України, я зустрічаюся зі студентами. Чому так? Тому що постійно протягом діяльності гурту «Антитіла» до нас пишуть з того університету, звідти запрошують. І хаотично не виходить це робити, бо часу якби на то немає. А коли ми вже запланували системно, то от ми проїжджаємо по 20 містам України, в тому числі сьогодні будемо в Миколаєві, всіх запрошую о 12 годині. Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Завітайте, друзі, так, в актову залу. Кое бажання. Ну і 11 березня я запрошую всіх в юність на наш сольний концерт. Уже не говорити, а будемо співати. «Антитіла» привозять новий альбом, так само всіх чекаємо. До речі, стосовно цього альбому, це п'ятий, якщо я не помиляюсь, ювілейний альбом. І достатньо цікавий за форматом, тому що це не тільки в форматі CD, але і флеш-накопичувач, в якому ще були певні, скажімо так, сюрпризи, подарунки для тих, хто його придбає. Щось нове і цікаве готуєте в самій програмі? Чим ще дивувати, окрім
формату диску? Ну, ні, ну, значить, що ми приїдемо 11 березня, зіграємо повністю всі 9 пісень з альбому «Сонце». Це і пісня «Один акт», це і пісня «Танцюй», переспів пісні «Люди кораблі», нова пісня «Дуна», яку ми нещодавно представили. Але ми не обмежуємося цим. Крім того, це будуть пісні з попередніх платівок, тобто ті хіти, які чекають люди, і «Бери своє», і «Буду вуду». Тобто двохгодинна програма, ми привеземо повноцінно, обіцяємо потужне світло, потужний звук. І, як завжди, якби цю чесну таку емоцію, лірику, яку ми... Ми вже не вперше в Миколаєві, я знаю, що минулий концерт прийшов прекрасно. На ура! Так, і цього разу ми чекаємо так само повний зал, і всіх... Всіх запрошуємо долучатися. Ну що ж, друзі, дійсно, найголовніше, що обіцяєте повноцінний концерт, привозити абсолютно всю техніку, не мінімізувати, зважаючи на те, що це не Київ, не столиця. Рухаємося далі. 36 міст заплановано у графіку. Вже більше. Тобто продовжується, розширюється географія. А стосовно того, щоб, можливо, якісь концерти дати за кордоном, оскільки у вас є... Розширюється за кордоном, 6 міст в Америці вже заплановано. Тому що є і англомовні пісні, і російськомовні, україномовні пісні. Тобто ви розширюєте не тільки мовну, скажімо так, палітру, але все ж таки свою географію. А коли будуть відбуватися ці концерти в Америці і чи планується, окрім Америки, ще якісь країни? Вони будуть відбуватися в травні. Це вже і фіналізується все це великим концертом в Києві. Фінал туру «Сонце» в Києві. Я так само всіх запрошую на вертолітній площадці. Це буде опен-ейр-концерт великий. Ми очікуємо 5000 людей на концерті. І всіх жителів Миколаєва запрошуємо, приїжджайте. Так само можете собі запланувати у графіках. Це буде весна, це буде День Києва прекрасний, як правило, на День Києва прекрасні сонячні дні. От. І от, власне, ці всі 40 місць, про які ти говориш, вони всі закінчаться в Києві. А потім почнеться фестивальний сезон, сезон опенерів, але це зовсім інша вже історія, поки туди не загадуємо. Тобто найголовніше зараз це відбути ці всі міста, звичайно ж, і поспілкуватися з усіма студентами, тому що зустрічей ще попереду дуже багато. Дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися із Тарасом Топилою, солістом гурту «Антитіла». А сьогодні о 12 годині в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбудеться зустріч. У вас є можливість поставити всі запитання, які вас цікавлять. Звичайно ж, зробити селфі із відомим улюбленим співаком, ну і звичайно, що отримати, можливо, автограф або ж відповідь на те питання, яке вас цікавило завжди. Цьому точно дефіциту не буде. Коли ми спілкуємося, коли немає, знаєш, рамку концертів, що в цей директор будинку культури не вимикає рубільник, тому що всім пора вже додому, а буває таке, знаєш, що не встигаєш усіма сфотографуватися, то тут, на щастя, всю директорат дає можливість зробити спільну фотографію, особисті фотографії, дати всім автографи. Так що приходьте о 12 годині, всіх чекаю. З обіду до вечора точно часу вам вистачить. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.